Нині 8 мая 2019 рік, і нині празднуємо століття основання Центральної Русинської народної ради, яка засідала в цьому будинку і де було прийнято рішення представити інтереси русинського народу для вхождення в новообразовану Чехословакію. Протоколы Общего собрания подкарпатских русских рад и первых 5 заседаний Центральной Русской Народной Рады. Протокол записанный 8 мая 1919 года в Ужгороде в Народном собрании 3 подкарпатских русских народных рад Хуської, Ужгородської і Пряшівської. Присутствують із Хуської Юлій Чучка, секретар Петр Гайович, Михаїл Комарницький із Сваляви, доктор Юлій Гаджега, Віктор Жалтвай і Федор Чулак із Мукачева. Із Пряшівської народної ради Дмитрій Вислоцький, секретар. Із Ужгородської доктор Сімеон Сабов, Петр Гебей, доктор Юлій Грегашій, Августин Волошин, Іоанн Фленько, Віктор Карцуб, Іван Колесар, Василій Текзе, доктор Йосиф Камінський, Олексій Косей, Михаил Деметр, Юлій Фельдиши і Константин Невицький. Дальше, кроме сих, прийшло около 1200 людей і з усіх околиць Подкарпатської Руси. Центральна Русинська народна рада стала тою демократичною репрезентацією всього русинського народу для вхождення у новообразовану Чехословакію. 105 делегатів були направлені як представники від рішення Центральної Русинської народної ради для того, щоб Прага. Хор клериків заспівав гімн «Подкарпатські русини, оставте глибокий сон». За председателя собрання jednoglasno вибрано Августина Волошина. Заседание открывает Августин Волошин, отзываясь о больших переменах, причиненных войной в отношении народов и в самой душі русинського народа, котрий прийшов осознанню своїх прав і став для себе требувати свободу. Симеон Сабов, представитель Ужгородської ради, отзивається о роботі Хуської, Ужгородської і Пряшівської руської ради, заключає, що всі ради хотіли єдного – служити руському, русинському народу. Рішенням всього центрального органу русинського народу виразилося у меморандумі, в котрому сообщалося, що при согласії рішення американських русинів Центральна Руська народна рада, яка і з'явила волю всього русинського народу, присоединитися к новообразованій Чехословакії. На то була вибрана 105-членна делегація, яка мала бути направлена у відповідні міжнародні інстанції. Пізніше, вже 10 сентября 1919 року, мирна міжнародна конференція в Парижі, в Сен-Жермені, прийме рішення, по котрому 57 держав цілого світа дадуть согласие на создання Чехословакії і в составі її автономна Карпато-Русинська держава з іменем Подкарпатська Русь. Дмитрій Вислоцький, секретар Пряшівської ради, от імені Спішан, Шаришан і земплинських русинов приветствует собрание, приводить воспоминання з минувшості, що наш народ, під яким гнітом був через ушитки 1000 годів. Доктор Григорій Жаткович, американський заступник, о том говорить, що робили наші браття за нас в Америці.
Уже в місяцеві юлії 1918 года стали організовуватися угро-руські ради в Америці, і Центральна їх рада стала сообщатися з другими народами і самим Вільсоном. У залі звучить «Слава, слава Вільсону». Цей дом управління Ужгородського жупаната, скоро перетвориться на главний білий дом для русинов, де буде засідати главний управитель Подкарпатської Руси. На майже 20 років цей дом Ужанського жупаната став главним домом жупанатським, де рішалися вопроси прав русинського народа. Тут собиралися люди, і особливо важливо вспомнити, що 100 років назад тут собрало представники 3 русинських народних рад, а також 1200 людей, які зайшлися з Ушиткої округи. Це було інтересно і благодатно. Величественний голос народу русинів дав команду цілому світові, дав знак цілому світові, що русини самоосознали себе як окремим народом, який має право на самоопределення, і за 20 років русини успішно реалізували своє право на самоопределення, коли у 1938 році вони уєдно словаками і чехами образували федеративну державу 3 народів – чехів, словаків і Подкарпатських русинов. З того часу Подкарпатська Русь, як республіка русинов, вийшла в історію як держава русинов, яка сотворилася не путем анексії або путем революції, а була створена мирним парламентським путем. Доктор Юрій Гаджега в своєму докладі указав причини, чому ми хочемо соєдинитися з чехословацьким народом. Доказательства має сторони – церковну, культурну, національну, економічну, і після пояснення всіх предлагає слідущу резолюцію. Собрання всіх подкарпатських руських рад публічно заявляє: «Тот імені всього нашого народа повністю соглашаємося із рішенням американських угро-руських рад соєдинитися з чеськословенським народом на основанні повної національної автономії». Доктор Юрій Гаджега, який виступав, зачитав резолюцію: «Чешсько-словенський штат і Карпатська Русь сполучено в одну державу з одним правом гражданства, представляють одно государство, которое в заграничних, воєнних і фінансових вопросах обще управляється. В простих же ділах русинський штат самостоятельно своїми законодательними властями і урядами сам себе управляє. Полковим язиком війська, рекрутованого на Руси, должен бути русинський із русинськими офіцерами. Це було єдиногласно прийнято. Нині у Великому домі жупанаті русинському знаходиться музей картини і ікони, а також засідає тут спілка художників України. Тепер славна історія не вчитується у тих документах, які сохранилися у архівах і благосвідчать про велику культуру політичну і благословенну літературну русинського народу. Августин Волошин предлагає свій проект о духовно-культурної програмі будущого русинського штата. Він же предлагає, щоб в руському штаті кожне віросповідання должно організовуватися у свою церковну автономію.
Тут було перше здання, де засідало правительство Подкарпатської Руси. Пізніше, в 1932 році, в Ужгороді вистроїться величественне здання «Білий дом», Дом правительства, який і тепер являється містом, де знаходиться Закарпатська обласна народна рада, а ці міста свідчать про величну державотворчу історію русинського народу. У кінці председатель Волошин сердечно благодарить усіх потрудившихся для успіха нинішнього собрання Центральної Руської Народної Ради, указує на перепони і потреби, котрі народу нашому іще преодоліти предстоїть. Пожелавши всім благословення Божого, собрання, як наш перший народний праздник, закриває Волошин словами Олександра Духновича «Подкарпатські русини, оставте глибокий сон». Ми знаходимося на бульварі Антонія Бескида. Нині це площа Народна, а позад нас величественне здання, друге здання правительства Подкарпатської Руси. Вспоминає в день століття основання Центральної Руської Народної Ради, передстоя перед величественними будовами цього старого Ужгорода. Можемо собі представити, наскільки були глибокі у своїх кроках наші предки, коли в'єдно з народами Європи самоосознали себе як окремий народ і воспользувалися правом на самоопределення і реалізували право на самоопределення і в рамках Чехословакії создали свою русинську державу з іменем Подкарпатська Русь. І з 1938 року, тобто через 19 років входження в Чехословакію, Чехословакія превратилася в Федеративну Республіку трьох равноправних республік. Чеська Республіка, Словацька Республіка і Республіка Русинов Подкарпатська Русь. Століття основання Центральної Русинської Народної Ради, яка стала тією демократичною репрезентацією волі русинського народу перед цілим світом, заставляє нині нас спомнити мудрость нашого народу, який создав свою державність не путем переворота, не путем анексії, а мирним путем парламентським. Слава нашим предкам і хвала благословенному русинському народові. Центральна Руська Народна Рада прийняла меморандум. Ужгородський меморандум Центральної Руської Народної Ради. Це є документ від мая 1919 року, підписаний в Домі правління Ужанського комітету в Ужгороді, в якому общий орган русинських національних рад Ужгорода, Пряша і Хуста, то є усієї повноти русинського народу, при участі представителів з еміграції висловили готовність стати автономною частю Чехословакії, то є делегувати Празі часть своїх національних прав, делегувати временно, щоб создати єдину державу, в якій би русини могли, як народ, повноцінно розвиватися, совершая процеси свого національного русинського державотворення.